Привіт! Хотіла вам показати свочі нової моєї дот-карти. Це шмінки, гранулюючі фарби. Вони продаються ось такі папочки. Всередині у нас 40 супергранулюючих кольорів. З такою перекладочкою. І тут, ви бачите, у них продаються гранулюючі фарби в наборах різних кольорів. Я перше покажу, як ми їх розмиваємо, а потім вам зніму макрозйомку, щоб ви побачили, що вийшло. Я заглядала на багато з цих наборів і напевно, на кожен другий я заглядала і собі хотіла. І тому вирішила почати з такого каталогу з дот-карти, подивимось, які кольори самі класні. Ну, почнемо. Гранулюючі фарби проявляються мені краще по вологому паперу, тому перше я зволожила і от почну. Це якийсь вулканічний жовтий. Що хочу сказати, що це досить така дот-карта з великим об'ємом фарб. Думаю, перед тим, як це все робити, правильно трошки їх ось так позволожувати, тому що боюсь, що ці фарби, бачите, погано дуже розходяться. Мені здається, що вона має бути більш яскравою. Трошки краще зволожили. Пішла. Гранулюція. Це повністю прозора фарба має бути. Особливо приємно. Йдемо далі. Тепер вулканічний оранжевий. Також прозора. Номер фарби 912. Ну, гарний же колір. Гляньте, як він розпадається. На жовтому не так сильно видно. Мені здається, жовтий більш дрібний. Більш дрібного помелу, напевно. І тому, можливо, не така грануляція. Зараз трошки збільшуємо. Так. Так, краще трошки. Буде видно. Так. Зволожимо знову папір. Тепер вулканічна червона. Мені вона вже подобається. Класний колір. Чимось схоже на венеціанську червону. Мені. Або на такий якийсь старий краплак, як в старих фарбах, які ще з радянських часів в мене лежать. Але мені подобається цей колір. Тепер зрозуміла, чому такі великі ці крапки. Тому що треба багато фарби, щоб вона гарно розходилася. Так, далі зволожуємо. Тепер вулканічний фіолетовий. Це називається серія Вулкан. О, кайф. Я люблю такі кольори. У роси є чимось схожий капут мортом, але то більш чистий колір, такий прям фіолетовий. Мені він десь щось середнє між росовським капут мортом і Перелен Вайлет від Деніел Сміт. Далі, тепер вулканічний коричневий. Ого, ти накрутиш? І гарно підібраний папір. Він дуже подобається. Воно на цьому папері. Так, ось у нас перші кольори вже є. Знову трошки знищу. Тепер йдемо далі. Тепер серія Галактика. Поки працюємо з Галактикою, я зволожу серію Глибоке море. І поїхав. Зволожу папір. Галактична роза.
Я гляньте на це. Фігенний колір. Там треба було підібрати інше слово для YouTube каналу, але не підібрала. Галактичний фіолетовий. Ну, прям такий космос, космос, космос. Крута фарба, гляньте на це. Я вже кайфую, я хочу все. Хочу все, а це тільки перший набор. Ми зробили і робимо другий. Так, далі. Тепер галактична, блакитна. Офігенно, подивіться на це. Це прям скарб, я думаю. Ну, мені, я просто зразу дивлюся на свої роботи для моїх морських серій. Це вже було так. Ну-ка. Дуже гарно. Тепер галактична чорна. Клас. Так, далі. Волога вже зникла. І тепер по цій. По зеленій серії теж пройдусь крапельками. Далі. Крокуємо. Тепер у нас серія «Глибоке море». Бачите, різними мовами написано. Але, ой, забула зволожити. Перший у нас глибок фіолетовий з глибокого моря. Він якийсь такий чорнильний, знаєте, наче його вичвакали з каракатиці якоїсь морської. Так, індиго. Ну, теж дуже круто. Мені здається, індиго найбільш видно, як розпадається зразу. І подивіться, як класно це от галактичний фіолетовий розділився. Бачите, коли висихає, ще більше ці гранулки маленькі, ще краще проявляються. Так. Тепер блакитна глибокого моря. Знаєте, наскільки вона відрізняється від галактичної, блакитної. Далі. Зелена глибокого моря. О, це я люблю. Просто особливий якийсь колір для мене. Подивимося, який він буде, коли висохне. Так, і чорний. Ну, давай, чорний, як ти виглядаєш? Ну, круто. Гарний. Але, якщо чесно, галактичний чорний мені більше сподобався. Він якийсь дуже багатий. А цей, ну, чорний, чорний. Так. А тепер у нас... Дивись вам, все гарно видно. Так, тепер у нас серія шир. Ой. Хто пам'ятає, так називалось. Можливо, це ще щось означає, але я знаю це слово тільки з Володаря Персня. Так, перше це у нас жовтий. Якийсь таким не жовтим, золотим та оливковим. Теж дуже гарний колір. Така прям пшенична галявинка. Не знаю, який там шир. Це пшениця десь в районі Поліссі. Так. Оце оливковий. Ну, це оливковий. Це
Слухайте, це справжня весняна українська серія. Ніякий це не щир. Чи то ми живемо в володарі пересні? Ну, виховуючи новітню історію, я думаю, що ми живемо покруче, чим автор володаря пересні міг собі уявити. Якщо ви знаєте, що якесь значення цього щир, я не буду гуглити. Розкажіть мені в коментарях. Бо так і залишусь неграмотно. Далі, тепер зелена. Гарний, правда? Саме цікаво, що я так давно купила цю викраску і ніяк до неї не могла дістатись. Ну, напевно, до цього треба було мені дорости, знаєте, до того, щоб бачити цю різницю на дот-картах. І от нарешті я... О, який гарний зелений. Ти. І колір карпатської смереки. Що мене на Карпати поперло? Думаю, що просто дуже гарні зелені кольори. Хочеться їх одразу в пейзажі. Думаю, що це дуже ходові кольори. І... сірий. Так. Чудово. Так, робимо паузу. Ще все у нас підсихає. Я зараз перейду на цю половинку, прибираю цю заслоночку і переходжу на іншу половинку. Тепер переходимо до наступної серії. Це у нас пустеля, пустельна жовта фарба. Спробуємо. Гарний колір. Нічим, я не була в пустелі. Багато де була, але в пустелі, дякувати Богу, не була. Мені чомусь мало нагадує пустелю. Занадто холодний зелений, якщо чесно. Жовтий, тобто занадто холодний для пустелі. Хоча подивимось, можливо, його треба розбавляти з цим оранжевим. Так, пустельний оранжевий. О, це вже ближче. Цікаво, по якій пустелі вони це малювали. Дивіться, ближче до якихось пустель в районі Казахстана, чим до Африки. Хоча я можу помилятися. Можливо, вам це більше. До Африки буде. Цей колір мені чимось на деревину схожий. Так, далі. Тепер пустельний коричневий. Ну, коричневий крутий. Що класно якісь дерев'яні текстури малювати, але я не знаю, як. Я поки працювала тільки з гранулюючими фарбами роса, і я не знаю, скільки це коректно до Рембрандта, але у Рембрандта у нього ж всякі там кобальт і так далі. Вони не стільки гранулюючі, скільки флокулюючі. Знаю, чи можна до Рембрандта цей термін відносити, можливо, він не підходить, але у роси гранулюючі фарби, так, це у нас зелений пустельний. У роси гранулюючі фарби такі, що по ним вже потім важко малювати, тільки по сухому. Інакше крадеться цей весь ефект. Тому не знаю, скільки піде до деревини ці кольори. Ух ти! А як він так? У мене ж чистий пензлик. Він справді таке робить? Сухому пензлик і ще раз. Слухайте, да? Це такий колір. Це не пензлик. Я думала, в мене пензлик брудний. Ні. Ну, думаю, що настільки брудний, щоб червоним стати. Гляньте, що він робить. Круто. Далі. Так. Пустельний сірий. Ну, сірий теж зовсім не сірий, як на мене. Але подивимось, яке буде, коли висохне. Так.
Включаємо ці фарбочки і переходимо до тундри. Серія тундра. Вона без жовтого, одразу оранжевий. Оранжевий також дуже гарний. Всі кольори неймовірні. Вони так розпадаються класно. Подивіться на це. Це прям шикарно. Знову таки чорний, він бачите, він мені нагадує з глибокого моря. Фіолетовий. Так, далі. Блакитний з тундри. Ну, не знаю, де в тундрі такий блакитний. Може, якщо ви були в тундрі, ви скажіть мені, де там такий блакитний. Далі. Зелений. Ні, ну зелений. Більш схожий на зелений, чим блакитний на блакитний. Вони мені дуже схожі з серії пустеля. Взагалі таке враження, що вони мало не одні й ті самі. Так, змочуємо ці, наш ліс останній. І тепер я оцього дуже довго чекала. Серія плідники. Так, а перший наш крутий колір. Іде на цей синій-синій такий. Думаю, тут дуже багато кобальту всередині. І ця флокуляція така незначна. Так, далі. Тепер Glacier Turquoise. Турецька блакить. Цей вже напівпокривний. Бачите, тут трикутничок замальовано. По ньому зразу видно, що він не прозорий. Я думаю, він більше. Так, олівцем. Ну, гляньте, наскільки він замальований. Думаю, для багатьох фарб. Ай, влізла фарба. Це така укривістость вже була би для покривних фарб, а не для напівпокривних. Так, тепер зелений. Ну, теж класно. Для холодних пейзажів саме те. Сюди вже хочете якогось пінінчика запхнути. Так. Коричневий. Так. Чорний. Так, тепер серія ліс. Аня, зелені кольори. Ну, давайте. Схоже на карпатський. Це оливковий лісовий. На карпатський зовсім не схожий. Таких лісів нема. Бачу, хтось собі в готелі Буковелі притащив. Далі. Лісовий зелений. Ну, це круть. А це повністю покривна. Прям повністю. На прозоро. Блакитний лісовий. Теж дуже гарний. Для якоїсь блакитної ялиночки, оце прям ідеальний колір. Привіт, Різдво. Так, далі. Ну, давай.
Рісовий коричневий, як ти виглядаєш? Я думаю, вони давно не бачили коричневого. Ну що ж, виробнику видніше. І останнє це сірий. Ну, сірий вище всяких похвал. Того завершення цих сводчів. Круті. Мені прям дуже-дуже-дуже-дуже-дуже подобається. Я вже бачу своїх улюбленців. А тут цю тундру ще трошки отут підрозмию. Тому що щось вона мені дуже дивно розпалась. Інші кольори, але там була крапля. Бачите, вийшла крапля, і воно отак прям на пігменти розпалося. Зараз я хочу зволожити, щоб не було крапля. Дивимося, що вийде. Загалом сводчі закінчені. Ось наші скарби. Зараз я вам ще зніму крупним планом. Напишіть мені в коментарях, яка вам найбільше сподобалась. У мене однозначно з моїх фаворитів це вже цей фіолетовий, блакитний. Багато чого мені сподобалось. Цей зелений мені дуже сподобався. Льодовики прям шикарні. Єдине, що вони дуже сильні, сильно покривні. Оцей фіолетовий також має дуже цікавий ефект. Ну, круто. Цікаво, що вам сподобалось. Також оці дуже круто розпались. Подивіться, як вони, що вони роблять. Шировська серія теж крута. Ну, тільки оцей трохи заяскравий. Це зовсім такої весняної зелені. Зараз покажу трошки з іншим світлом, що як вони виглядають. Бачите, можна ще з таким світлом трошки інакше. Ось наша серія вулкан. Далі серія галактика. Ось це світло. Трошки вирівняти, бо це світло більш холодне, мені здається, воно більш правильне. Так, серія «Глибоке море». Серія «Шир». Ну, круті, скажіть, гляньте. Далі буде серія «Пустеля». «Тундра». Бачите, тут в мене крапнула водичка, воно таке вийшло. Далі серія льодовик. Остання серія ліс. Оця от прям зелена, взагалі неймовірно блакитна лісова. Крутіш. Цікава ваша думка, яку ви собі придбали. Всі однозначно не купиш, напевно, всі не потрібні, але ж ну класно, є що вибрати. Дякую за увагу. З вас лайк. Пока-пока.